ще одна з найстаріших кафедр, яка працює на базі університетської клініки – кафедра офтальмології. Відомі вчені залишили яскравий слід вітчизняній та світовій офтальмології. Серед світил кафедри академік Філатов, професор Кальфа, Пучківська, Черкасов, Логай, Венгер. Вони розвивали офтальмологічну науку в Одесі і підняли її до світового рівня. Сьогодні співробітники кафедри не тільки навчають лікарів-інтернів, але й надають допомогу населенню з використанням найсучасніших методик та технологій. Серед пріоритетних напрямків – відновлювальна мікрохірургія переднього відділу ока, розробка сучасних реконструктивних операцій з включенням факоемульсифікації і ридопластики, оригінальні методи фіксації внутрішньоочних штучних кришталиків. Нещодавно кафедрі офтальмології ОНМЕДУ виповнилося 120 років з дня заснування Одеської офтальмологічної школи. В будівлі збережено навіть кабінет академіка Філатова. Тут все, як було при житті великого вчителя. Я вважаю, що це зразок справжнього вченого, справжньої людини і справжнього лікаря, в принципі. І, звісно, всі потім завідувачі кафедри, наступні завідувачі кафедри, вони намагалися якось не вдарити обличчям в грязь, якби, і все ж таки намагатися тримати той рівень, який він підняв, на той рівень він підняв цю посаду завідувач кафедри офтальмології, тоді очних хвороб, зараз офтальмології. І ми намагаємося це все ж таки тримати, і щоб його всі заповіді, всі його принципи в житті, в роботі ми намагаємося втілювати. Дійсно, працювати та навчатися в університетській клініці багатопрофільний медичний центр ОНМЕДУ не тільки почесно, але й дуже відповідально. Адже тут не тільки розвивають науку, виховують майбутню медичну еліту країни та повертають здоров'я пацієнтам. Тут шанують та популяризують історію Одеської медичної школи. І навіть старі корпуси не стали музейними приміщеннями, як і 120 років тому. Тут продовжують рятувати життя.